Друзья, зараз мы находимся возле станции метро площадь Льва Толстого. И как многие станции в центре, они закрыты. И людей не пускают на станции центральные. И наши как бы сторонники и участники митинга не могут попасть. Сейчас мы попытаемся узнать. А что происходит, скажите, пожалуйста, почему... А почему заминованы все станции в центре? Ну, це не до працівників поліції. А до кого? Питання маєте ставити. А до кого? У нас надійшла інформація, станція зачинена, станція оглядається. Як тільки навіде вказівка вичергового, що відкриваємо станцію, ми станцію відкриємо. А когда, скажите, коли надійшло це повідомлення? І чому на всі 5 станцій, які є в центрі? Це питання не до мене. А коли воно надійшло? До головного управління центру зв'язків. Звертайтеся, вам там дадуть інформацію, все повідомлення. А скажіть, будь ласка, а скільки часу буде тривати ваша перевірка? Це ми не можемо сказати. Ну, звичайно, скільки вона триває? Годину-півтори. Годину-півтори, так? І до цього часу ці станції не будуть працювати, і навіть ми не можемо. А що буде з людьми, які зараз там знаходяться всередині? Всі люди евакуюються на вулицю. Тобто вони мають право, ну, мають можливість вийти, так? Так, так. А якщо людина хоче приїхати з, наприклад, там ну, з якогось там міста. Наземним видом транспорту громадським. Ага. Тобто вона не має можливості використовувати станцію метро, так? Ну, якщо вони зачинені, як же людина сюди зайде? Добре, а скільки раз було заміновано станції протягом там останнього місяця? Я вам кажу, це питання не добре. Я можу вам сказати. Скажіть, будь ласка. В п'ятницю мінували у нас оболонь. Оболонь? Так. А центр коли останній раз мінували? Не пам'ятаю. Я теж не пам'ятаю. А знаєте, в 14-му году мінували, я пам'ятаю, вони навіть закрили за станцію. Мінували? У нас там могло було розпорядження КМДА. Ні, ну розпорядження КМДА, я розумію. Якщо ви пам'ятаєте. Ну, тобто, я розумію, ну я пам'ятаю, що всі станції метро... Ви розумієте і нас. Ми діємо згідно інструкції. Якщо є повідомлення, ми повинні перевірити це і не наражати киян і гостей столиці на небезпеку. Якщо це навіть хибне повідомлення, да. Потім ми будемо шукати цю людину, яка це про це повідомила. Але ми повинні навіть хибні повідомлення все перевіряти. Я розумію. Ви зрозумієте нас, ми виконуємо свою свою роботу. Я поважаю вашу роботу, дякую, але питання останнє. Скажіть, будь ласка, а ця людина яким чином могла повідомити, що заміновані всі станції у центрі нас, міста? Є у нас телефони, ага. Якщо ви знаєте, лінія знаю. 102. Теж знаю. Телефони метрополітену є. Куди надходить інформація, далі інформація надходить до нас, і ми вже вживаємо міри згідно інструкції. А можна яким чином почути, що там було? Яке б саме повідомлення? Я вам не скажу. Ага, це невідомо, так? Да? Да. Мені надійшло повідомлення, що станція метро Льва Толстого замінована. Я повинен вжити всіх вичерпних заходів. Це ваш обов'язок. Евакувати людей, дождатись. Просто саме зараз у нас проходить захід, і ми пригласили дуже багато людей з міста. Працюють метрополітені сусідні станції. Ні, сусідні працюють, я розумію, але люди цього ж не знають, вони ж не розуміють, що відбувається. У мене таке питання, вас можете там припустити, що це було зроблено там якісь керівниками вашої служби навмисно? Я не можу припустити нічого, тому що надійшов дзвінок, ми повинні його відпрацювати. Понятно. Дякую, дякую. Ще чим зможемо? Що ви кажете? Ще чим зможу вам допомогти? Ні, дякую. Всі благ, да. Гарних вам служб. Друзі, ну зараз бачимо, що всі центральні станції метрополітена у Києві зачинені. Ну я наразі змог тільки одну перевірити. От, питання, чому так відбувається, чому саме в цей час, коли ми проводимо захід. Ну це риторичне питання, це зрозуміло. От, тому наші прихильники вимушені будуть йти пішки, але нічого, ми збираємося о 12 години. Ви вже бачите, от така небольша колона там формується. Так що ми вас чекаємо, 12 години, починається наш мітинг. Пар Шевченка, до зустрічі і слава Україні!